Новий рік, на жаль, починається так, як і закінчувався минулий. Із вибухів цього разу рвануло в Одесі на гімназійній вулиці біля будівлі, у якій знаходиться координаційний центр допомоги бійцям АТО. Ніхто з людей не постраждав, лише саме приміщення та припаркована біля нього машина вибухової хвилі у неї вирвало дверцята. Вибух пролунав близько 11-ї вечора. Бомбу підклали на поріг волонтерської організації. Усередині нікого не було, тож обійшлося без постраждалих. Вибуховою хвилою зірвало двері офісу, пошкодило авто та побило сусідські вікна. Ми сиділи, смотрели телевізор, і вдруг такий страшенний, зразу поняли, що це взрив. Зразу поняли, фігурка серванта впала на пол. Надо так, або охрану, або ж якийсь єдиний центр поставити подальше від жилих домів. Сусіди розповідають, вони фактично чекали на вибух. За останній місяць в Одесі це вже 7-й схожий теракт. Усі пов'язані із патріотичними організаціями. Місцеві волонтери вважають, їх намагаються залякати, але припиняти свою роботу активісти не планують. Є якась група, яку не можуть ніяк знайти. І ця група совершає преступлення. Ну, знаєте, вони думають, наверное, запугати, але я не думаю, що це результат буде. Это скорее просто, наоборот, будет озлоблять народ против этих террористов. В міліції розпочали кримінальне провадження за статтею «теракт». Правоохоронці розповідають, останній вибух схожий за схемою на попередній, тому може бути спільний замовник та виконавці. Ізучив ту ситуацію, яка на місці вчора, і прослеживая останні події в місті, то, в принципі, можемо так предположити, що це взаємозв'язано. Тому що, як ви бачите, нападенню піддаються саме організації, які направлені на допомогу бійцям АТО. Зараз пошкоджений центр охороняють самі волонтери. За інформацію про диверсантів, його засновники пропонують винагороду. За достовірні дані обіцяють 100 000 гривень.